Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Наблизитися до життя наших пращурів можна, вивчаючи звички тих людей, які жили іще раніше на території нашої країни. І сьогодні до нашої студії ми запросили Вікторію Обух, старшу наукову співробітницю історичного музею імені Дмитра Івановича Єворницького. Дякуємо, пані Вікторія, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. І будемо розповідати про те, що ж зараз наповнює історичний музей і які експонати можна не лише побачити, а і спробувати ними скористатися, тобто щось написати, можливо, подивитися, взяти до рук. І це зараз справа інших і різних музеїв, які є у нашому місті і в нашій країні. Отож, можна просто стати свідком того, що там є. Я думаю, це цікаво буде як дітям, так і дорослим, так? І ви сьогодні зможете розповісти про це. Так, звісно, ми вже довгий час досліджуємо нашу таку цільову аудиторію. Це в основному, звісно, дитячі групи, але ще і дорослі групи, родини відвідування музею, воно традиційне для нас. Тому ми намагаємося підібрати щось таке цікавеньке, те, що буде і цікавим, і корисним, і пізнавальним для широкого загалу. Тому ми відштовхуємося ми від своєї експозиції, від своїх виставок і тих експонатів, які ми маємо. І, звісно, на тлі цього проводимо певні майстер-класи, інтерактивні заняття, лекції. От скоро буде літо у нас, я всіх запрошую до нашого музею приходити якомога частіше, тому що я знаю, що у діток починаються канікули. Батьки замислюються над тим, чим же розважити своїх дітей, щоб вони були і чимось зайняті таким цікавим і пізнавальним. Тому всіх запрошую до музею. На вас там можуть чекати декілька майстер-класів цікавих. По-перше, це, звісно, ті, які пов'язані з козацькою тематикою, тому що з давніх часів наш музей, фактично з часів свого заснування, його ще називали козацьким музеєм. У нас велика колекція козацьких старожитностей, які почав збирати ще Дмитро Іванович Єворницький. Ну і продовжуючи його справу, ми вирішили придумати такий майстер-клас, де люди могли попробувати себе в якості козаків, скоріше навіть козачат, які навчаються письму, навчаються тим азам грамотності, які були от в 17-18 столітті. Ми пропонуємо їм пописати саме чорнилами і за допомогою пера, пер'євої ручки, якими ще, до речі, писали наші бабусі, дідусі, напевно, багато хто з наших містян ще пам'ятає свою шкільну науку за допомогою такої ручки пера. Ну і, звісно, пропонуємо більш стародавній спосіб написання, чого б то не було, це за допомогою тростинки. Використовуємо чорнила, нагадаю, що в давній часи, в часи козаків чорнила були на основі бузини створювалися, да, і на основі інших природних матеріалів. У нас, звісно, вже більш сучасні варіанти, але технологія написання приблизно така сама. Пропонуємо вивчити дітям, ознайомитися, скоріше за все, так, скажімо, так буде чіткіше сказати, що діти не всі знають, яке раніше було письмо. Тобто, ось, а чи можете ви розповісти, пані Вікторія, такий екскурс в історію, в історичні дані, історичні факти, як взагалі писали в той час і як змінювалося письмо, як змінювалися ті засоби написання. Ось ми з пера почнемо, мабуть, так? Так. І перейдемо вже до більш сучасних засобів. Ми пропонуємо ознайомитися з кириличним письмом. І нагадаю, що довгий час більша частина книжок – це були книжки, які були написані старослов'янською мовою, церковні книжки. Поступово з'являється скоропис, так званий. Ну і, звісно, що писали зазвичай чорнилом, як я вже сказала, і за допомогою пера або тростини. Ну, саме от на території нашого краю, на території України. Зазвичай діток навчали, якщо ми говоримо про козаків, якщо ми вже про них почали згадувати, то на Січі були козацькі школи, де і навчали майбутніх козаків, їх називали джури, це такі були ще підлітки, скажімо так, да, яких навчали азам грамотності. Звісно, що на Січі серед козаків були писарі, це були такі найосвіченіші, скажімо так, люди, які знали декілька іноземних мов і, звісно, досконало володіли технологією письма. І вони використовували спеціальні засоби для того, щоб зберігати чорнило, для
того, щоб зберігати тростинку або перо. Це можна поглянути. Так, звісно. Подивимося. Були такі спеціальні пенали, які називалися каламарі. В нашій колекції таких декілька, вони всі абсолютно різні, дуже цікаві. В основному вони виготовлялися з металу або з дерева. І от саме в таких невеличких пеналах переносили з собою, постійно це було під рукою, і чорнила, до них перероблювалася невеличка чорнильниця, і знову ж таки в них переносили і засоби для письма. Сама назва каламари, тростина, вони походять, в принципі, зі Сходу, і така традиція, такі назви до нас прийшли зі Сходу. Через європейські країни потрапили до нас звідти. А ми зараз бачимо ось якраз алфавіт, це староукраїнська мова. Так, так, так. Теж можна спробувати написати ці букви. До речі, скажу відверто, досить складно це зробити. Людині, яка в свої шкільні роки не навчалася писати чорнилом і перьєвою ручкою, хочу от звернути увагу на ось таку перьєву ручку. Напевно, для багатьох вона здається звичною, але якщо спробувати нею писати, то дуже багато таких вийде клякс невеличких, і діти, коли це роблять, то зазвичай забруднюють свої руки, але їм це доставляє якусь таку особливе задоволення, тому що це дійсно щось таке незвичайне. Мілка моторика розвивається, як розумієте. Ну, і можна навчитися за допомогою натисків робити або тонесенькі лінії, або більш ширші. І така каліграфія виробляється саме за допомогою пера. Мабуть, вона більше виробляється, ніж так, як зараз ми пишемо вже тими засобами, складніше це зробити. Звичайно. Це і охайність, і обережність, і більш вдумливість того, що ти пишеш. Тому ми не випадково от обираємо такі спеціальні, скажімо так, як шаблони, де ми пропонуємо діткам написати із старих, скажімо так, букв, да, стародавніх, написати певні вислови ще козацької доби. О, а тут ще щось написано? Так, так, а давайте прочитаємо, що ж тут написано. Око бачить далеко, а розум далі. Так? Шануй учителя як родителя. Це, до речі, актуально і в наші дні. Звичайно. Тому ось так. Ну і звісно, що наша колекція, вона зберігає і каламарі, і тростини козацького періоду, і невеличкі чорнильниці. Вони періодично, зараз, на жаль, основна частина нашої експозиції зачинена через військовий стан, але ми постійно змінюємо наші виставки. І час від часу на виставках ви зможете побачити ті чи інші козацькі предмети, в тому числі і ось такі козацькі картини з зображеннями козаків, козаки Мамаї, для того, щоб наші відвідувачі не забували про багатство нашої колекції, то ми створили спеціальні листівочки, які також можна підписати чорнилом і спеціальними ось цими такими пір'євими ручками, які оці листівочки, вони зображують саме ті листівки або ті картини, які зберігаються в нашій колекції. Ну, от безпосередньо козак Мамай, це той, Мамай, якого ви могли так, бачити в одному залі в нашого музею. Звичайно, велика така була картина і так, вона зберігається в надійних, скажімо так, сховищах. На жаль, на сьогоднішній день от саме цю картину в стінах, в залах музею не можете побачити, але на сьогоднішній день у нас працює дуже цікава виставка, яка присвячена нашому ювілею. 175 років музею ми святкуємо цього року, і була створена спеціальна виставка, де ми зібрали все таке найцікавіше з нашої колекції, різнопланове, з різних, на різні теми, скажімо так, експонати, і серед них є вже інші козаки Мамаї, козацькі предмети, козацький одяг 17-18 століття, пояси того періоду. До речі, один з поясів родом з Авдіївки. Тобто ми показуємо багатство нашої колекції, в тому числі і етнографічну колекцію. Хочу нагадати, що наша етнографічна колекція почала збиратися ще з початку 20 століття. Яворницький доклав до цього свою руку, але не тільки він, ще видатний був такий діяч в нашому краї Бабенко, який їздив різними селами, містечками і збирав цю колекцію. Ну і, звісно, в ті часи ще почали активно досліджувати різноманітні народні промисли, народні якісь ремесла. І от не дивно, що ми сьогодні відроджуємо зацікавленість наших містян до цих народних промислів. Тому не так давно у нас запровадили цікавий майстер-клас, ну, скоріше навіть сказати, інтерактивний захід, тому що частина цього заходу – це лекція, де наші відвідувачі дізнаються багато цікавого саме з цієї теми. А потім вже починається майстер-клас. І це майстер-клас з вибійки. Я вам принесла ось таке, такий цікавий предмет. Розкажіть, що це? Це
спеціальна техніка прикрашання тканини. Вона стала активно розповсюджуватися в нашому краї десь у 18 столітті. Спеціальні робилися дошки, які називалися вибійчані дошки. І, до речі, цим займалися чоловіки, а не жінки. В основному, тому що треба було ще вирізати з цієї дошки, на цій дошці спеціальний узор, потім його притискали до тканини і виходив такий орнамент. І першими саме спідниці почали прикрашати от в нашому краї, ну, плахти спочатку, да, спідниці, пізніше рушники. Ну і на сьогоднішній день у нас запроваджена ціла така інтерактивний цілий захід, де ми можемо спробувати самі це зробити. А це рушник, так? Це рушник, угу. І це використовуються спеціальні штампи. Це вже не така велика вибійчана дошка, як в часи козаків, але тим не менше сама технологія відтворюється. Якщо говорити про фарби, то, звісно, ці фарби – це вже сучасні фарби, а от наші пращури використовували фарби на основі олій конопляних або ляних олій, тобто це була ціла така серйозна технологія і заробляли на цьому певні кошти наші. А на якому матеріалі вибійку робили? На різних матеріалах. В основному це тканина була або з льону, або, знову ж таки, у нас багато тканин робили з конопель. Тобто це могли бути різні матеріали. Головне – міцно притиснути і зробити красивий орнамент. І щоб відтиск тримався. Так, звичайно. А чим досягали такого, такої майстерності? От вже, щоб на тканині був чіткий узор, щоб вибійка трималася довгий час? Це от якраз залежало від фарби. Фарба її добряче, так скажімо, натуральні, так, натуральні, да, звичайно. Це рослинні елементи, рослинна фарба, але знову ж таки, завдяки оцим оліям вона трималася досить добре і відтиск був дуже хороший. Тобто, ну от, навички. Все ж досліджують зараз і раніше досліджували так саме цю технологію. Бачите, зараз все інакше, все одно відбувається, але ми можемо взяти звідти ті навички і перенести вже в наш сучасний вигляд. І буде так само, як зараз ми бачимо такий рушник, він може бути трошки інакшим, так, видозміненим, але отой орнамент, він все одно залишається, так, там от написано тут Христос воскрес, тобто ми бачимо, що є і букви, і символи, і все те, що колись люди використовували, так само переходить це все з роками, з віками навіть до нашого часу. Які взагалі найцінніші експонати зараз ви можете про них розповісти, на ваш погляд? От. Ну, у нас дуже, дуже багата колекція, це приблизно 300 тисяч предметів зберігається в нашому музеї, кожен по-своєму цікавий, по-своєму особливий, але, напевно, одним з найвідоміших експонатів нашої колекції є єгипетська мумія, ви, напевно, про неї чули, і якраз зараз вона представлена на тій виставці, про яку я сьогодні вже згадувала, тобто ті люди, які цікавляться, ті наші мешканці нашого міста і гості міста, які цікавляться єгиптологією, то якраз саме зараз ви можете, маєте змогу от побачити справжню єгипетську мумію. Крім того, на сьогоднішній день відкрита і довгий час буде працювати виставка, присвячена нашим степовим народам, які мешкали у нас з найдавніших часів до середньовіччя. На виставці представлені і посуд, і орнаменти різноманітні, прекраси жіночі, до речі. Жіноцтво особливо раджу відвідати цю виставку. І зброя. Коштовні. Коштовності, звісно. Ну і, звісно, зброя. Тобто там кожен знайде для себе щось цікаве, плюс дуже багато фотозон цікавих. І там можна дізнатися про абсолютно різні народи, подивитися на той калейдоскоп народів, які мешкали колись у нас тут в степу. Ну і, як на мене, дуже цікаві експонати – це частини оздоблення Софії Київської, які були передані до нашого музею ще в 30-х роках 20-го століття. Тобто, не виїжджаючи з нашого міста, можна доторкнутися до прадавньої київської історії. А що найбільше цікавить відвідувачів? Хто приходить найчастіше? Чи це мешканці міста, чи все ж гості? Ви знаєте, десь порівно, тому що зазвичай, от, коли приїздять в наше місто гості із інших куточків України, із-за кордону, і хочуть якось осягнути нашу історію, осягнути, що, куди ж вони приїхали і що вони тут можуть побачити, то їхні дороги ведуть до музею. Тому що тут на маленькій відносно території можна побачити все, що ми маємо в нашій області, музей історичний, музей обласний. Але все ж таки і наші мешканці часто заходять, інколи у
нас є ті люди, які фактично регулярно відвідують наш музей, тому що вони знають, коли б вони не прийшли, вони побачать, вони вже мають досвід. І кожного разу, коли вони приходять, це нові виставки, нові якісь експонати вони можуть побачити. Ну і навіть коли у нас ще працювала основна експозиція, настільки велика кількість різноманітних предметів, абсолютно на різну тематику, що ти приходиш і кожного разу ти помічаєш щось нове, щось цікаве. Плюс зараз у нас ми працюємо на основі 4 виставок, які діють безпосередньо в старому будинку, як ми кажемо, да, в старій будівлі 1905 року. Це виставкові зали, сама будівля цікава сама по собі, ошатні зали красиві. Ну і звісно, що виставки, яка одна на одну абсолютно не схожі. Буквально от останні дні, тижні, ну фактично десь тиждень, ще буде працювати виставка, присвячена давньоримській історії, давньоримському війську. Здавалося б, от ми далеко від Риму, далеко від Римської імперії. Але запитати, як поповнюються такі колекції? Чи це, можливо, вже в запасі і ви просто дістаєте, показуєте, а потім ховаєте? Чи все ж є поновлення? Треба відзначити, що у нас виставка заснована на реконструкціях. В нашому музеї працює багато талановитих особистостей. І от один зі співробітників – саме реконструктор давньоримської доби. І він створив дуже багато цікавих і шоломи, і зброя, одяг римський. В нашій безпосередньо музейній колекції є певні предмети, які пов'язані з давнім Римом. Це грошові знаки, різноманітний посуд тієї доби, який до нашої колекції потрапив ще у 19 столітті. Але от та виставка, про яку я згадала, це виставка, де ви можете не тільки побачити, але деякі предмети і, ну, скажімо так, відчути на дотик, тому що вони є не оригінальними предметами, але тим не менше, і ми даємо їх потримати. Так, це от саме реконструкція. І знову ж таки, виставка цікава, от з першого погляду, начебто, хлопчаки мають цікавитися. Римська історія, римські вояки, але дуже цікавляться дівчата, тому що дійсно там є що роздивитися, є що подивитися. Дуже багато деталей тої ж кольчуги, наприклад, давньоримської, дуже багато якихось таких цікавинок, коли ти роздивляєшся римський одяг. Начебто він простий досить, але тим не менше це дуже пізнавально. І плюс ще талановиті екскурсоводи, які вам розкажуть максимум з цього приводу, по цій історії. Ну і звісно, що є ще виставка, яка присвячена такому огляду всієї нашої історії з найдавніших часів до сьогодення. І всі ті, хто цікавляться мамонтами, шорстистими носорогами, вони можуть там побачити кістки цих давніх тварин. Ну і закінчуючи вже сьогоденням, сучасною добою, постійно ми змінюємо, міні-виставки формуються на території, ну, фактично, в межах цієї однієї великої виставки. Тому ті, хто цікавляться 20-м століттям, серединою 20-го століття, Другою світовою війною, постійно можна прийти, щось цікаве подивитися. Угу. Наступні місяці не будуть виключені. Постійно щось нове. А я, знаєте, ще ось тут звернула увагу і на таких тут свинка, так, що тут сердечко, хто тут є такий, це можна поліпити, так? Так, звісно. Угу. У нас дуже вже декілька десятиліть працює студія, яка називається «Жива глина», і яка продовжує працювати і вже протягом от цього періоду під час великого вторгнення. Ця студія жодного року не припиняла свою працю і своє, скажімо так, спілкування з дітьми. До речі, часто на ці заняття до студії «Жива глина» почали приходити от останніми роками і дорослі. Залюбки ліплять на різноманітні теми і сердечки, і якихось тваринок. Але зазвичай все ж таки керівниця цієї студії, вона відштовхується від нашої експозиції. Спочатку розповідають певну якусь історичну, канву дають, скажімо так, да? Тобто якісь легенди, давні міфи. І от на основі почутого і побаченого, тому що показують і оригінальні предмети, тоді вже відвідувачі ліплять щось своє. Угу. Нікому не підказують, що ліпити. Якщо хочеться мишку зліпити, то ліплять мишку, не дивлячись на тему. Можна і історичні якісь експонати також. Так, звісно. Пані Вікторія, останнє вже питання з приводу сучасного бачення історії. От ми зараз справді живемо теж в історичний час, хоча така страшна жорстока
жорстока війна в Україні, то чи поповнювалися зараз колекції і що зараз є саме на цю тематику? Звісно, колекція поповнювалася і, на жаль, дуже часто це були предмети, які були виявлені під час створення окопів. Да? Тобто їх передавали як історики фахові, які опинялися на полі бою і знаходили такі речі, так і, в принципі, звичайні вояки, які копали окоп, знаходили щось і розуміли, що це, напевно, щось дуже, дуже цінне і передавали до нашого музею. Таким чином, постійно поповнюється експозиція. Окрім того, до нас в музей привозять кам'яні статуї. Ви, напевно, чули такий вислів «кам'яна баба». Ці статуї різного періоду, ті, які до нас приїхали під час ось цього періоду останніх 2 років, то це статуї з території Донецької області, половецькі статуї, середньовічні. Деякі з них дещо пошкоджені, деякі в досить хорошому стані, тому наша колекція, ми їх приймаємо на тимчасове зберігання і будемо про них дуже, дуже ретельно піклуватися. Крім щоб того, потім передати на територію, звідки їх знайшли. Ми їх так убезпечили, скажімо так, на цей період. Крім того, до нас потрапляють ті предмети, які так чи інакше показують, як живуть наші люди і що відбувається під час от всіх цих дій. І, звісно, що це і речі побутові, які стосуються переселенців, які стосуються, ну, взагалі, якихось таких, такі якісь речі, які говорять нам про зміни, які відбуваються в нашому суспільстві. Я вам дуже дякую, пані Вікторія, дуже, що ви розповіли про те, що є у музеї. Наскільки він може бути цікавим для нас, адже, знаючи нашу історію, ми не зможемо нічого забути. Ми будемо пам'ятати, ми будемо дивитися на ті експонати і будемо розуміти, що українці, як вони жили. І ось це все зберігаючи, ми зможемо набути того багатства, яке потрібно кожній людині, яка взагалі живе на цьому світі. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Ми зустрінемося за декілька хвилин.